Андрій Горохолінський мужньо і віддано боронив нашу землю, був прикладом сили та незламності українського народу. Попрощатись із захисником прийшли найрідніші – побратими та друзі. Ми разом пластували в одному гуртку ще в кінці 90-х. Ну, звісно, після того, коли прийшла до нас війна, в 2014 році він вступив до лав Сил оборони, був в батальйоні «Гарпун». 4 рази Андрія було поранено, але йому вдавалося ціною власної безпеки допомогти своїм побратимам. Сильний, спокійний, сильним характером, завжди вірний. Поряд з ним було завжди безпечно і зрозуміло. Таких людей дуже мало. На жаль, вони практично щодня від нас ідуть. Дуже гарно вихований, у нього є сестра Маріна. Останній рік зблизив нас з мамою, бо 2022-го він пішов служити. Зразу в перший же день, періодично я його бачила. Перший раз через рік він його побачила, я кажу, можна я тебе обніму? Він, та ні, для чого, ви що? Я кажу, ні, я знаю для чого, я тобі хочу просто подякувати. Місяця два назад приблизно він витягнув на собі два побратима. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».